На Корбутівці у Житомирі 2 червня розпочалися роботи щодо демонтажу гуртожитку, який був зруйнований внаслідок російських обстрілів у березні. Мешканці гуртожитку обурені тим, що їх не попередили про початок робіт. Кажуть, навіть не встигли забрати власні речі, а коли приїхали до своїх квартир, не зрозуміли, що відбувається. Зараз на даному часі те, що ми бачимо, відбувається незрозуміле. Не тільки для мене, а для мешканців усього будинку, навіть для поліцейських, бачите. Тому що прийшов сюди зранку, я сюди приїхав, тому що хочеться просто бачити і тут мій гараж, і все остальне. Приїхавши сюди, я побачив декілька самосвалів, може 5, може 4. Є ескаватор, який працював на даному місці, але були навіть номера не житомирські, а київські. Це по-перше. По-друге, не було навіть нікого попереджено. Телефонуємо одним, перекидують на других, на третій, четвертий, п'ятий телефон. То ми маємо бути в захисті від нашої влади. Зараз нам треба приїхати, там все зараз зачинено, все закрито, нікого ніхто не пускає. Телефонуйте. Я з 97-го року тут жив. Я отримав і вже... Я говорю, мене до гараж, все, мене устраїло. У мене два собаки, він туди бігає, одна стара. Зробили ремонт капітальний, все своїми руками робив. Ну, хоча б те, що осталося, хоча б. Даже брату віддати. Який живе в селі. Євгеній розповідає, 8 березня, коли окупанти завдали ракетного удару по гуртожитку, він дивом врятувався. А його батько, який знаходився у сусідній кімнаті, загинув. Чоловік показує, що залишилося від його дому. Каже, хоче встигнути забрати речі до того, як будівлю почнуть зносити. Там, де коврик лежить. Там чуть далі під стіною саме диван, і саме там батько і лежав. Після того, як впевнився, що телефонний дзвінок з тієї сторони, я відразу почав його розкопувати. Там було стільки каміння, що просто так без, просто руками нічого неможливо було зробити. На мене завалили шафа і прикрила саме уламки, які на мене летіли. Я хочу дістати речі, але я ж кажу, там дуже багато уламків і я просто не можу до них дістатися. Представник підрядної фірми каже, що сьогодні лише прибирають сміття, а саму будівлю будуть зносити лише тоді, коли люди заберуть свої речі. Це початок робіт по демонтажу даного будинку. Даний будинок входить в перелік, який був затверджений рішенням сесії міськвиконкому. Це рішення є, тому це все законно. Попередження людей – це зобов'язання місцевої влади. Демонтаж будівлі планується тоді, коли всі люди заберуть свої речі. До людей приїхали представники міської та обласної влади. Ми виступаємо замовником будівлі, замовником демонтажа обласна військова адміністрація. От. У нас був звіт про технічне обстеження будівлі, що вона перебуває в аварійному стані і потребує демонтажу. Потім було рішення комісії ТБДНС обласної, що так, дійсно, розглянули всі документи, визначили, що ця будівля перебуває в аварійному стані і потребує демонтажу. От. Потім було рішення міськради, щодо, вони подали нам, надали рішення міськради в плані того, що ця будівля дійсно підпадає демонтажу і її необхідно демонтувати. Ми уклали договір з підрядною організацією, розробили відповідно підрядника, я так думаю, чи на офісі, чи десь є документація, яка передбачає план заходів. Я вже скинув, я вже побував. План заходів щодо по демонтажу, щоб забезпечення там техніки, безпеки і тому подібне. От. Тому, якщо питання, я пам'ятаю... Тут головне питання – жильці, я так думаю. Роботи, зробиться робота зазначена. Жильці тут є в цьому будинку, ж правильно? Ми думали, що місто повідомило. Зрештою, було вирішено, що техніка поки не буде працювати, а для людей влаштують зустріч у Житомирській міській раді, де вони поспілкуються з владою та вирішать непорозуміння.